Що таке флавоноїди та для чого вони у здоровому харчуванні? Я Роман Ростислав, євродієтолог. Підпишись на мій профіль, та ти дізнаєшся багато корисної інформації про твоє здоров'я. Флавоноїдами можна назвати групу рослинних метаболітів, які мають антиоксидантні ефекти. А, і також вони мають лікувальні властивості, включаючи протиракові, противірусні, протизапальні ефекти. Біологічна активність залежить від типу флавоноїдів. Зазвичай вони зустрічаються в рослинах, фруктах, овочах, зернах, квітах, чаї та навіть у вині. Ось саме завдяки антиоксидантам флавоноїди захищають наш організм від шкідливого впливу навколишнього середовища.